Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Росія обірвала ще одне життя через нічний обстріл Білозерки, що неподалік Херсона, загинув молодий чоловік. Також один місцевий житель і жінка з вибуховими травмами та струсом мозку потрапили у лікарню. Вони, за повідомленнями місцевої влади, були на подвір'ї будинку, куди прилетів ворожий артилерійський снаряд. Ще один житель Херсонщини поранений в Кізомисі на світанку. Він їхав на мопеді, коли загарбники схинули вибухівку з дрону. У нього переламані руки і поранення передпліччя. Потерпілого госпіталізували. Служба безпеки України спільно з іншими підрозділами Сил оборони здійснили удар по нафтобазі в Воронезькій області Росії. Про це повідомили в нашому генштабі. Влучили щонайменше в один із вертикальних резервуарів нафтобази поблизу селища Анна, після чого той спалахнув, нагадаю, очільник Воронезької області Олексій Гусєв. Переконував, прямого влучання в об'єкт не було, дрони нібито заглушила російська РЕБ. А пожежу спричинив один з безпілотників, що впав на порожню цистерну. Однак подивіться на відео очевидців. Летит. Вот он, прямо надо мной прилетает, урод. Прямо в нефтебазу летит. Вот это вот дела. Згорів на роботі. В Енергодарі підірвали воєнного злочинця, так званого начальника фізичної охорони на окупованій ЗАЕС. Авто з колаборантом Андрієм Коротким спалахнуло сьогодні близько 7 ранку. Вибухове відео оприлюднили в ГУР. У розвідці повідомили, що Короткий добровільно погодився на співпрацю з загарбниками і видав їм списки з персональними даними працівників станції, вказавши, хто має проукраїнську позицію. Колаборант брав участь у катуванні персоналу і як член путінської партії «Єдина Росія» очолював в Енергодарі так звану Раду депутатів. В ГУР зауважили, кожного воєнного злочинця чекає справедлива відплата. Сова головного управління розвідки з'явилася на сайтах російського воєнторгу. Кібервійсько ГУР зламало онлайн-ресурси, що задіяні в постачанні армії окупантів і відстежуванні переміщення людей Російської Федерації. Як повідомляють наші джерела в розвідці, внаслідок операції, зокрема, було отримано доступ до ресурсу «Округ.ру». Саме вони постачають спорядження та однострої для армії окупантів. Крім того, був атакований ресурс «Ваш Готель.ру». Також у руках розвідки опинилися дані російських військових, які бронюють житло на території Росії. А ще хакери ГУР вразили сайт Госпатент.ру, який містить базу даних зареєстрованих патентів. Там точно є, що почитати нашим військовим. Допомагав окупантам прориватися до Покровська. Служба безпеки України затримала шпигуна на Донеччині. Безробітнього з Краматорська завербували дистанційно, аби отримувати координати позицій українських військових. Підозрюваний їздив і ходив пішки поблизу лінії фронту. Особливо рознюхував для російської розвідки дані українських районів, в них позицій сухопутних підрозділів ЗСУ. До уваги кураторів зловмисник потрапив через свою прокремлівську активність у забороненій соцмережі «Однокласники». В Службі безпеки України викрили шпигуна на початковому етапі його кар'єри та затримали вдома. Зараз він під вартою. За держзраду в умовах воєнного стану чоловікові загрожує довічне. 142 рази атакував ворог позиції Сил оборони протягом минулої доби. Найбільш активні штурми на Курахівському та Покровському напрямках. Ситуація там залишається напруженою. Ворог зосереджує на цих напрямках основні наступальні зусилля. Крім того, окупанти минулої доби активно атакували на Лиманському напрямку. Штурмували поблизу Макіївки, Новосадового, Торського та Дронівки. Про роботу протитанкістів на Лимано-Куп'янському напрямку фронту – наш наступний репортаж із Східного фронту. Це в нас є пускова платформа стріливна. Юрій – протитанкіст бригади «Рубіж Нацгвардії». Ми спочатку виставляємо оптику. З усіх видів протитанкових ракетних комплексів, каже Стугна, найбільш безпечна зброя, бо керувати можна з укриття. Запрацювала оптика. Відкриваємо окуляр. Все. Включаємо тумблер
і бігом змотуємося і біжимо в укриття, де працює ПДУ. Пуск! Виявили, зробили пуск. Пуск виявився удачним. Знищили піхоту. Ну, як знищили, типу, трошки покосили їх. Та як на футболі гол забили. Твоя улюблена команда. Ну, ейфорія, адреналін, все. Кричите? Звісно, ну, по-різному. В кого які емоції? Хто кричить, хто там слово яке скаже. Це протитанкісти рубежа, про нещодавнє успішне ураження росіян, які наближалися до опозиції української піхоти. Загарбники на Лиману-Куп'янському напрямку останні 4-5 тижнів штурмують одночасно з кількох флангів. Танк плюс бойові машини піхоти. Тобі ж заходить танк на штурм плюс висадка і десанта противника. Але здебільшого, кажуть нацгвардійці, ворог використовує тактику малих груп. Заходять по троє-п'ятеро піхотинців. Результату мало, але дуже вимотує і забирає сили та ресурси. Давай, є. Зараз дуже важкий вход і вихід з позицій, тому ми зараз потребуємо реп-установку на машину, для того, щоб можна було заводити розрахунки і, відповідно, на зміни виводити їх. Відсканувавши QR-код, що зараз на екрані, ви зможете підтримати протитанкістів рубежа. РЕБ зараз на фронті – це щодня чиєсь збережене життя або вціліла техніка, яка має нищити окупантів. Попав. Сюди. Оптика, вона вироблялася на Херсонському заводі, який типу, під час окупації 22-го року був знищений. Тому ми це все ховаємо, і якщо виставляється потрібно, якась іде техніка чи рух піхоти, ми бігом виставляємося. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини. Дедалі більше жінок доєднуються до війська і виконують завдання на рівні з чоловіками. Наша наступна розповідь про Наталю Боброву. У березні 22-го жінка підписала контракт з добровольчим формуванням територіальної громади, а нині вона вже командир одного із загонів мисливців на шахедів на Черкащині. Про свою роботу розповіла Ірині Цимбал. На чергуванні добровольці цього загону завжди у повній бойовій готовності. Як нині. Щойно лунає повітряна тривога, за лічені хвилини вони на позиціях. Миттєво розгортаються, готують кулемет до роботи. Зброя готова! Олександр налаштовує прожектор, підсвітити ціль і вивести її в зону обстрілу, щоб знищити. Адже, каже, ворог тероризує українців переважно вночі. Ворог застосовує підлітки і нальоти, переважно це так під ранок. Тобто, коли вже виснажені сили, і от вони зачасту пускають, особливо останні часи, то по 50, по 60 шахедів за ніч. Щоразу виїздить і Наталя, командирка загону «Корсунь». Найперше, що перевіряє – захист бійців, їхню амуніцію, також зв'язок. Мавка на зв'язок. Мавка на зв'язку. Чую вас добре. Плюс. В обов'язки Наталі входить забезпечення загону всім необхідним для роботи – від аптечок до автівок, які купують власними силами. Всі розклади їхніх чергування, забезпечення штабу, забезпечення людей медициною, аптечками, пальним. Ця мобільна група нещодавно створена і за місяць роботи вже має результати. Днями збила російський шахед. Це вход, так сказати, вирвано. Остатки в нього те, що залишилось. Дуже велика масова частина згоріла і розірвалася після вибуху. Те, що залишилось, те ми зібрали все, що можливо. Ці уламки Наталя шукала разом з бійцями. Каже, прочесати довелося зо 200 гектарів території. Тішиться, що ворожий безпілотник не наробив лиха і пишається своїми хлопцями. У нас нема такого у загоні, як командир, у нас є всі друзі. У нас є спільна робота, у нас командна робота, командний дух. Ми знаємо, заради чого, заради кого ми знаходимося тут. Ми і Наталочкою називаємо, по-різному буває.
буває хтось мама, хтось Наташа. Ну, у нас більш дружні стосунки. Якщо є забезпечення, є певна робота і є тепер результат, то я думаю, немає ж різниці, у нас немає гендерного тут якогось протистояння. Хоч чоловіків, добровольців і більше в підрозділі, жінки в роботі їм не поступаються, каже командир цього добровольчого формування. Адже тут зважають на професійні якості, які люди мають у цивільному житті. Кожен може бути фахівець якоїсь визначеної справи, да? І ми робимо пріоритет. Звісно, якщо жінка вона була медпрацівником, то і викладати тактичну медицину або бути відділенні медичного забезпечення, то, звісно, вона буде туди працювати. Якщо вона була діловодом в громадському житті, то, звісно, ми її залучаємо до діловодства в підрозділі. Наталя до повномасштабного вторгнення Росії працювала секретарем в теплопостачальній організації. За станом здоров'я, каже, не змогла приєднатися до лав ЗСУ, де нині майже вся її родина. Тож у березні 22-го підписала контракт з ДФТГ. До того, як стала командиркою, була на посаді помічниці командира. Зізнається, працює тут 24/7, без зарплатні і більше часу проводить в полях на виїздах і навчаннях, ніж в кабінеті. Майже не бачить рідних, але про цей вибір, каже, жодного разу не пошкодувала. Хочеться перемоги, хочеться нашої перемоги, хочеться мирного неба нашої України. І потім будемо щось міняти, повернемося на свої роботи. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікно СТБ», єдині новини. 1 листопада на СТБ стартує новий сезон шоу «Холостяк» з ветераном російсько-української війни Олександром Тереном. Про це під час «Київ Медіавік 2024» розповів очільник медіагрупи «Starlight Media» Олександр Богуцький. «Київ Медіавік» збирає представників медіа та кіноіндустрії в 14-те. Щороку тут говорять про виклики перед бізнесом, діляться успіхами та дізнаються про нові тенденції у сфері створення контенту. Як усе триває цього року – далі у сюжеті. «Київ Медіавік» дає змогу просто людям, які творять цей медіасвіт, зустрітися, звірити годинники та зрозуміти, хто куди рухається, відзначити якісь тренди, разом відсвяткувати успіхи, поділитися досвідом, іноді навіть помилками. Звірити годинники та поділитися досвідом учасники медіафоруму збираються вранці. Попереду насичена програма аж до пізнього вечора. І це перший день. Сьогодні, у п'ятницю, другий і останній день форуму. Всі тут здебільшого говорять про три речі. Перше, якою має бути ця нова українська культура, щоб зафіксувати, зберегти пам'ять про цей час війни і дати проекцію нового українського майбутнього, нових цінностей. Будуть говорити про тему протидії російській пропаганді і більшої стійкості медіаіндустрії. І точно будуть говорити про медіаіндустрію, як про частину української економіки. Керівники найбільших медіагруп зустрічаються, аби говорити про виклики сьогодення для бізнесу. Тут і про формування нової української культури, і про економіку, і про протидію російській пропаганді. Підступність цієї інформаційної війни, що вона дуже часто прихована, що ти можеш отримати удар від того, від кого ти не чекаєш. І в цьому сенсі людям треба бути дуже пильними, а бажано споживати цю інформацію в людей, які її перевіряють. В умовах інформаційної війни, вимкнень світла, призову до ЗСУ співробітників та співробітниць, медіаринок шукає засоби і можливості, аби не втратити якість і не заблукати на шляху до виконання своєї місії. Нам треба старатися кожен раз пропонувати глядачам найважливіше. Далі ніби ніхто не знімає з медіа відповідальності за формування культури. І те, що ми для себе вибрали як напрямок, якому ми будемо особливо багато приділяти уваги, це єдність всередині суспільства, особливо в контексті повернення і об'єднання людей, які зараз захищають Україну, захисниць і захисників в суспільство. Дуже важливий момент, з яким стикаються рано чи пізно усі, це якраз цей морально-етичний фактор. Як, в якому стилі і якими наративами говорити про війну. Тому що це дуже тонка грань між травматичним контентом і правдивим. Як говорити про війну? Одна з тем дискусії, де модераторкою виступає ведуча розмовних студій марафону «Єдині новини» Яна Брензей, а спікеркою – директорка з комунікацій та сталого розвитку «Starlight Media» Яна Гончаренко.
Я зараз просто фізично відчуваю відповідальність і необхідність правильно добирати слова, коли говорю з різними людьми, які пережили різний досвід, тому що ти розумієш, що в цей час слово – це справді може бути зброєю, яка, на жаль, може поранити свого або свою. Коли ти говориш з людиною, яка пережила сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, або яка пережила смерть найближчої людини, і тобі треба знайти той шлях, той спосіб розмови, комунікації для того, аби і глядачі зрозуміли, про що нам йдеться, але при цьому жодному разі не спекулювати на цій травмі, на цьому болю. Зокрема, я буду розповідати про наш ключовий фокус для Starlight Media. Для мене особисто найбільший пріоритет, який зараз існує, це формування культури гідності, вдячності до ветеранів та ветеранок російсько-української війни. І ми бачимо, що в кожній формі контенту, неважливо, це холостяк, який обожнює вся країна, і точно, крім великої любові, телеканал СТБ в цей момент буде говорити з країною про те, що які б уявлення ви не мали про людей з інвалідністю, про ветеранів. Зараз ви маєте зрозуміти, це люди, які можуть все. Сергій Яременко, Євген Зозуля, програма «Вікна» для марафону «Єдині новини».